Озвучено українською сайтом Окіно.ua. Що ти робиш? Роні! З глузду з'їхала! Роні! 7 років за ґратами за моторошний злочин. Вони повернулися. Роні Фуллер та Еліс Меннінг. Усього 2 тижні. Коли це сталося знову, нікому не можна вірити. Зникла дитина. 3 роки. Я тільки на мить відвернулася. Брітні! Допоможіть нам знайти вашу доньку. Від режисера Емі Берг та сценариста Ніколь Холофсена. Ми можемо зайти? Навіщо? Зникла 3-річна дівчинка. Ми підозрюємо, що ваша донька може щось про це знати. За бестселером Лаури Ліпман. Вони викрили дитину за 3 милі від місця першого злочину. Цього разу все зовсім інакше. Від продюсера Ловця Лисиць та Вічного Сяйва Чистого Розуму. Хочемо поставити вам кілька питань. Я нічого не знаю. Хочу забрати Еліс додому негайно. Скажіть, де ви були вчора ввечері? У вас немає дітей, правда? Де ви були, коли зникла Брітні? Займайтеся своїм ділом. Ти бігала з друзями, так? Вона нічого не зробила. Щось тут не так. Де вона? Я й гадки не маю. Я знаю те, чого знати не повинна. Ви вдягнете на мене наручники? Дайан Лейн. Елізабет Бенкс, Дакота Фаннінг, Деніель Макдональд, Нейт Паркер, Комон. Не. Я дещо знайшов. Відвертайся. О, Боже. Ні на мить. Де вона? Кожна секретна річ незабаром.